19 років – саме стільки пройшло з останнього домашнього матчу футбольного клубу «Верес» у першій лізі. Перегорнули цю сторінку рівняни у п'ятницю 5 серпня. На своїй домашній арені вони приймали футбольний клуб «Тернопіль». Матч проти тернополян господарі розпочали активно. Вже на 6-й хвилині перший небезпечний момент виник у Сергія Герасимця, який після штрафного у виконанні Руслана Степанюка міг вразити ворота гостей. Але м'яч влучив у сітку з протилежної сторони. Перший гол рівняни забили на 24-й хвилині. Михайло Сергійчук після скидки головою все від того ж Руслана Степанюка вибіг віч-навіч з голкіпером гостей і відкрив рахунок 1-0. У першому таймі подвоїти результат міг капітан «Вереса» Сергій Борзенко, який пробивав головою після розіграшу кутового, але захисник виніс м'яч прямісінько з лінії воріт. Другий тайм «Верес» розпочав, як і перший, з атак. Подібна стратегія втілилася у гол вже на 51-й хвилині. Руслан Степанюк завершив швидку контратаку влучним пострілом у дальній нижній кут, зробивши рахунок 2-0. Не пройшло й 5 хвилин, як рахунок потроївся. Штрафний у виконанні Антона Котляра завершив влучним ударом головою Василь Білий. Здавалося, що матч має завершитися розгромом. Але тернополяни з цим не погодилися і на 63-й хвилині Віталій Богданов, який до слова є вихованцем рівненського футболу, скоротив рахунок, скориставшись довгим пасом своєї частини поля. Богдан Когут виручити не зміг. Рахунок став 3-1. Додамо, що цей гол став першим пропущеним для «Вереса» у нинішньому сезоні. Але радіти гостям довго не довелося. На 69-й хвилині швидка атака рівнян завершилася ударом Ростислава Волошиновича. Але голкіпер Тернополя м'яч відбив. Щоправда, прямісінько на Руслана Степанюка, який оформив дубль у матчі. Гра йшла до завершення, і всі вже очікували на фінальний свисток. Але арбітр був іншої думки. На 95-й хвилині у ворота рівнян суддя поставив пенальті, який реалізував Ігор Курило, встановивши остаточний рахунок матчу 4-2. Щодо інших матчів чемпіонату України серед команд першої ліги, то хотілося б відмітити втрату очок одного з претендентів на підвищення у класі – футбольного клубу «Геліос», який зіграв у нульову нічию з «Авангардом», а також перемогу «Колоса» над «Буковиною» з рахунком 3-1. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. «Верес» та «Ялічівець» після 3 матчів йдуть без втрат, маючи 100% результат по 9 очок. Аутсайдер ліги – «Інгулець» та футбольний клуб «Тернопіль», у яких по 0 пунктів в активі. Наступний свій матч «Верес» проведе у середу 10 серпня. В рамках однієї 16-ї фіналу Кубку України рівняни на виїзді зіграють з ковалівським «Колосом». Віктор Терещук, у ритмі подій.